Всім привіт, з вами Закарпатський геймер, мене звати Сергій, і в сьогоднішньому відеовипуску я зроблю такий коротенький обзор гри під назвою Dead State, в якому я розкажу про саму гру, про її плюси, про її мінуси, чи варто її грати, і чому її варто грати. Отже, розпочнемо. Я ж відразу загрузив наше відео, тому що тут я вже на кінцевій грі, і тут я вас можу ознайомити з тома всіма плюсами і мінусами самої гри. Показати, що можна досягти в цій грі і як воно досягається. Отже, ми бачимо общину. В нашій общині знаходиться досить пристойна кількість людей. Цих всіх людей протягом всієї гри нам потрібно буде знаходити і допомагати їм. От, як бачите тут. З ними можна буде спілкуватися, давати їм совіти, брати їх на вилазки і так далі. Тут є наша доска задач, в якій ми можемо давати нашим людям роботу. Тобто кожен член нашої общини буде приносити якийсь вклад в загальний розвиток нашої общини і проходження гри. Як бачите, ми являємося лідерами, і нам, як лідерові, нам потрібно вирішувати дуже складні питання всередині общини і ходити на вилазки. На вилазки будете ходити не самі, і з собою можна взяти напарників. От у піктограмі, тут як ми взяли доска об'явлення, ми бачимо тут види сперше в групи, тобто коли ми клацаємо це, ми можемо обирати собі любого з наших членів нашої общини в групу, які будуть слідувати за нами на вилазки. Роботать. Ми можемо надавати нашим членам общин роботу від елементарної уборки, от бачите, навіть фермерство, сторожем можна бути, коротше, дуже-дуже багато, багато можна дати роботи і великий вибір. Строїтельство. В строїтельстві у мене воно на даний час все розвинуте. Ми можемо от самі зацінити. Тут є дуже великий вибір строїтельства. Від елементарного крісла, забора, що є самим необхідним, сторожа вишка і все, що нам знадобиться для того, щоб проходити цю гру. Це дуже-дуже хороший плюс нашої гри. Також ми можемо ремонтувати, ось бачите, такі речі як забор, генератор, туалет, нашу машину і бла-бла-бла. Тут ми можемо відпочивати, коли прийдемо з вилазок і пропускати ход. Моя община досить розвинута, в неї безліч людей. Зараз я уточню скільки. От бачите, в такій піктограмі ми можемо побачити, що у нас 26 виживших. І скажу відверто, на протягом цієї гри мені вони приносили багато хлопот, тому що 26 ротів треба якось кормити. А досить це у грі нелегка справа. Тут ми зможемо ось у такій зеленому або синьому полі ходити на вилазки. Ходимо на вилазки, ми можемо ходити от не самі, ми можемо ходити з нашою групою, ми можемо ходити на нашій машині, можемо навіть у коней можна взяти і ходити на конях. Усього на вилазку можна взяти з собою, крім вас, трьох людей. То класно і це великий також плюс. Отже, у грі присутні животні. Тобто ми можемо взяти собі навіть кішку, собаку. Собака в грі також виконує свою функцію. Вона може охороняти наш забор. Тобто, як ви бачите, наш забор. І допомагати нам відбиватися зомбі. Або ми можемо брати її на вилазок. Ось я дав одному з своїх персонажів задачу охороняти наш забор. І що він безпосередньо робить. До самих плюс, так, підіймемо такий коротенький підсумок. Графіка в грі досить неблискуча, як на 2014 рік можете зацінити самі. Гра вийшла у грудні 2014 року, аж бути точнішим, це 7 грудня 2014 року. Як на 2014 рік, на мою думку, графіка могла бути краща, але хоча б вона не мозолить око. Звук в грі не дуже ось такий хороший. Він обмежується декілька музиками і все. Можна сказати і все. По п'ятибальній шкалі оцінимо графіку. Це особисто моя оцінка. Я б дав 4 з мінусом графіку.
і 4 з мінусом звуку. Ось так я б оцінив такі два параметри на ширі. Але в нас є дуже великий плюс – це геймплей. Геймплей самої гри полягає в тому, що ви маєте ходити на вилазки і вирішувати внутрішні питання нашої общини, яких є дуже багато, від елементарного, кому дати сьогодні їсти, і до глобального, кого вигнати і кого взяти з собою на вилазку. Друзі, це бомба, звісно, тому що це, на мою думку, єдина гра на даному етапі гейм-індустрії, яка максимально передала нам відчуття такого, ось, бачите, наша собака, зомбі-апокаліпс. Якщо хтось бачив фільм «Ходячі мерці», і йому подобаються такі фільми, то можна сказати, це копія фільму «Ходячі мерці» лише в ігрі. Ось це такий коротенький, так я коротко описав всю гру. Граючи цю гру, ви самі вже зможете ознайомитися з нею, вже самі можете її оцінити, але особисто моя вам порада, її треба грати, і ви не пошалкуєте про те, що ви змартуєте на неї гроші або свій час. І гра в дійсності зачетна, не дивлячись на погану графіку, поганий звук, але самий сюжет, який є дуже-дуже шикарний, і тут дуже багато непередбачуваних розв'язок самого сюжета, просто зашкалює. Я дуже вам рекомендую цю гру грати, а якщо ви не любите такі ігри, хоча б ознайомитися з нею, може вона вас зацікавить. На цьому відеообзорі я, думаю, завершу. Також ще, я перепрошую, можу вам розказати про бойову систему. До речі, бойова система в цій грі дуже погана. Погана не то слово навіть сказати, тому що вона ділиться на тактичну карту. Тобто, от бачите, нажимаємо, ну тут не можна нажати, тут потрібно нам вийти на вилазку. Ну, згодом ви самі то зрозумієте, коли пограєте в неї, але це також є великий мінус, це сама бойова система. Крім бойової системи, у нас ще навіть є такі якості, як наш персонаж. У нашого персонажа є багато навиків, яких ми повинні розвивати. Самі цінні, на мою думку, наші навики – це є ближній бой, стрільба, лідерство, дипломатія і виживання. На мою думку, це самі необхідні нам якості, які нам знадобляться протягом всієї гри. Але за допомогою тільки них ми можемо покращити і полегшити саме проходження нашої гри. Ось і все, дорогі друзі. На цій ноті я завершу нарешті вже своє відео. Я коротенько вам сказав так тільки в словесній формі, тому що проходити я не буду, бо відео займе багато часу. Часу тому, що щоб все вам показати, то зараз воно розтягнеться на 30-40 хвилин. А 30-40 хвилин я б і сам не хотів дивитися. Купуйте, встановлюйте, грайте і самі побачите. Якщо... Думаю, ви не пошкодуєте. З вами був Закарпатський геймер. Ще раз кажу, мене звати Сергій. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте наше відео, задавайте нам питання, ми будемо раді на них відповісти. До побачення, друзі.